Доброго ранку! На цьому тижні нашу бадьору зарядку ми будемо проводити у фітнес-центрі «Шміль». Але проводити її буду не я, а їхні професійні тренери. Ходімо за мною! Бадьорого ранку, Хмельницький! Це знову ми, ранкова зарядка для вас. А я нагадую вам про умови конкурсу. Ви надсилаєте ваші відеозвіти ранкової зарядки нам на поштову скриньку та отримуєте в подарунок абонемент до нашого фітнес-центру «Шміль». Отож, почнімо. Сьогодні ми розглянемо вправи на ручки. Вправа номер один. Першу вправу, яку ми сьогодні з вами виконуємо, це вправа на біцепс – підйом гантелей стоячи. Вихідне положення, лікті прижаті до тіла, згинаємо ручки до плечей повільно, назад повільно опускаємо не до кінця. Навантажені знаходиться наш біцепс. Знову почали. Видих, опускаємо вдох. Знову. Видих, вдох. Виконуємо цю вправу 3-4 підходи по 12-15 разів. Вправа номер два. Наступну вправу ми виконуємо на трицепс. Отже, вихідне положення. Стаємо, нахиляємо корпус повільно вперед, лікті прижимаємо до тіла. На видохі розгинаємо ручки до кінця, зафіксували секунди-дві наверху і назад повільно опускаємо їх не до кінця. Знову. Видох. Вдох. Вправа номер три. Ну що, втомились? А ми розпочинаємо третю вправу на плечі. Жим гантелей стоячи. Вихідне положення. Ручки фіксуємо паралельно полу. Гантелі знаходяться на рівні вух. На видохі піднімаємо ручки вгору, зводимо трошечки вверху і повільно опускаємо вниз. Виконуємо цю вправу також 3-4 підходи по 15-20 разів. Номер 4. Виконую наступну вправу на сьогодні. Останню вправу на ручки, махи, гантелі через сторони. Вихідне положення. Ножки на ширині плечей. Корпус трішки вперед нахилили. Лікті дивляться в сторони. Гантельки перед собою. Робимо мах в сторони двома ручками. До паралелі довели. І назад повільно, не до кінця. Знову. Видих, вдох. Лікті доводимо до рівня плечей. Виконуємо цю вправу також 3-4 підходи по 15-20 разів. А на сьогодні це все. З вами були Галя та Аня. Ранкові зарядки для вас. Па-па, до нових зустрічей! Всім гарного, бадьорого, енергійного, спортивного ранку!